розкрадання коштів у Федерації футболу України. Парламентська тимчасова слідча комісія обговорила хід розслідування кримінальних справ щодо глави ФФУ Андрія Павелка. Члени ТСК заявляють, що від початку роботи комісії розслідування трохи пришвидшилося, утім конкретних результатів правоохоронці ще не показали. Усі подробиці справи далі. Понад мільярд гривень, виділених на нові спортивні майданчики, зазнали корупційних зазіхань на заволодіння бюджетними коштами. Правоохоронці підозрюють керівників федерації і особисто президента Андрія Павелка в розкраданні бюджетних коштів. Гроші виділяли на будівництво футбольних полів зі штучним покриттям. Утім, за півтора року не вручено жодної підозри. Для нас важливо розібратися до кінця і встановити істину, чи були зловживання у розпорядженні бюджетними коштами, які виділялися із бюджету України на побудову цих полів. Ну, зокрема, мова вже йшла про те, що штучна трава по завищеній ціні виготовлялася. Потім саме будівництво майданчиків також було по завищеній ціні. І що не всі майданчики були побудовані із того, що запланувалося побудувати. Виявляється, Андрій Павелко ще й зловживав службовим становищем. В Нацагенції запобігання корупції, кажуть, перебуваючи на посаді голови бюджетного комітету, ініціював та схвалив виділення грошей для Федерації футболу України, яку і очолював на той момент. Чи він одночасно займав посаду голови бюджетного комітету, тобто мав відповідні повноваження, і одночасно він займав посаду президента Федерації футболу України. Федерація футболу України ініціювала питання про виділення в державному бюджеті на 17-й і на 18-й рік коштів для бюджетної програми, яка передбачалась для Міністерства регіонального розвитку і будівництва на будівництво штучних футбольних полів зі штучним покриттям. А от в своїх деклараціях Андрій Павелко намагався зійти за скромну та чесну людину. Навіть в декларації про доходи приховав майже 26 мільйонів доларів. Але під час перевірки декларації всі ці порушення виявили. Утім, з-за невідомих причин члени НАЗК ці факти не взяли до уваги і оприлюднили протилежне рішення. Недекларування статків на такі великі суми – це є ознаками кримінального злочину, кримінально караного діяння. Тому департамент, апарат Національного агентства, державні службовці готували висновки, яких детально висвітлювалася інформація, всі встановлені факти і обставини цього порушення, і подавали вже на розгляд членам Національного агентства. В подальшому вже на сайті Національного агентства цих порушень фактично не було. Водночас на сьогодні, наскільки мені відомо, ці рішення були оскаржені заявником, який, в принципі, порушував питання за повідомленням про можливе порушення, якого перевірка була розпочата. Це громадська організація, я не пам'ятаю. І рішенням суду ці рішення Національного агентства з питань запобігання корупції були скасовані. Наскільки мені відомо, рішення суду НАЗК зобов'язали повторно провести перевірку. На засідання ТСК запросили і правоохоронців, щоб вони відзвітували про хід розслідування. Адже більшість фактів корупції у Федерації футболу викривали журналісти. Зокрема, і про те, що в кишені чиновників, імовірно, пішли не тільки бюджетні кошти, а й 11 мільйонів євро від УЄФА та ФІФА. Гроші виділяли на розвиток футболу в Україні, але чиновники виводили їх на рахунки 28 фіктивних фірм, як оплату за начебто купівлю продуктів. За інформацією від митниці, ці товари на територію України не ввозилися. Виходить, ні грошей, ні товарів. New Product Management – це агент Федерації футболу в даному випадку. І йому із Федерації футболу поступають указання. От вам прийшли гроші УЄФА, переведіть їх туди-то і туди-то. І от фірма New Product Management переводила ці гроші. А іменно 30 тонн чая, елітного, непростого чая, кофе. 2 тонни морепродуктів, непростих морепродуктів, таких качественних морепродуктів, якісь електролампочки, якась електронна техніка, якісь транспортні услуги без розшифровки, що за транспортні услуги. Тобто люди просто 11,5 мільйонів євро взяли і вивели за пределы страны. Вірніше, ці гроші до нас так і не дійшли. Були опубліковані факти щодо витрачення 11 мільйонів євро на закупівлю елітного чаю, там, кави, тонни морепродуктів. І нас питають люди, ви поясніть, як народні депутати, чи це діялось в правовому полі. Зараз знову бачимо чергове розслідування журналістів,
які вже розкривають факти, на їхню думку, корупційних діянь саме у плані будівництва цих майданчиків. І ми питаємо правоохоронців і вимагаємо від них негайного розслідування цих фактів. Попри гучні розслідування журналістів і заяви громадських організацій, правоохоронці зі справою затягували. Десятки експертиз і слідчих дій тільки належить провести. Обсяг великий, саме матеріалів, які підлягають дослідженню тимчасової слідчої комісії, на мою думку, фізично нереально буде встигнути. Якщо ми будемо не встигати, будемо голосувати за рішення щодо її продовження тимчасової слідчої комісії, тому що дуже фактів багато і в пресі, і в відкритих засобах масової інформації. Але всі факти, на превеликий жаль, не в повному обсязі досліджуються правоохоронними органами, не якісно досліджуються, а по деяким кримінальним провадженням не проведено жодної слідчої дії. І слідчий, хто не знає, чи прийшовши на тимчасову слідчу комісію, коли члени ТСК порахували терміни, в тому числі я, то терміни закінчилися в минулому році. Члени ТСК сподіваються, що їм таки вдасться зрушити розслідування з мертвої точки і розібратися у фінансових хитросплетіннях ФФУ. Оксана Вовк, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал Інтер.